Два дні тому знаменита історія порятунку групи євреїв під час нацистської окупації Львова знайшла своє документальне підтвердження. Попри те, що про їхнє життя у міській каналізації написані кілька книжок і навіть зняли художній фільм, місце їхнього сховку не було достеменно відоме. І ось львівські історики і дигери, які досліджують підземний Львів, знайшли це місце. Як їм це вдалося, поговоримо сьогодні з дослідницею Ганною Меланією Тичкою. Вітаю вас, Ганно. Доброго дня. Розкажіть, давайте почнемо, з чого взагалі почалася історія цих пошуків? Напевно, почалася вона особисто для мене саме з перегляду оцього згаданого уже вами фільму «Агнєшки Холланд» у Темряві. Так, він був знятий у 2011 році, в 2012 навіть номінувався на «Оскар». І переглянувши його, я чомусь засумнівалася в правдивості цієї історії, тому що кіно було знято, я так розумію, з логістичних причин у Польщі, в Німеччині, і по суті там немає ні справжнього Львова, ні львівської каналізації. І той сховок, який у фільмі було показано, він абсолютно не був подібний на такі місця, які можна знайти у львівській каналізації. Мені здалося, що це якась вигадана історія. А ви вже знали, які місця можна знайти в львівській каналізації? Так. Тобто ви вже бували там до того, так? Ми з Олександром Івановим, в принципі, спускалися в Полтву вже декілька разів. І після того, як я подивилася цей фільм, я подумала, що я б змогла зайнятися пошуками цього місця, де переховувалися євреї, тому що в Полтві я вже була. Пізніше мені вдалося знайти, власне, книжку Кристини Хігер «Дівчинка у зеленому светрі». Я зрозуміла, що оскільки Кристина описує ті події від першої особи, тобто вона реально там була. І потім я натрапила на спогади її батька Ігнаці Хігера, який, власне, дуже докладно описував свій досвід проживання в каналізації, як вони там мешкали, куди вони йшли. І, відповідно, я вирішила перевірити це на місцевості, знайти, чи дійсно ті місця. Тобто джерелами, історичними джерелами для і фактологічними, так якби мовити, картою, були лише ці дві книжки? Так, але цього було досить. Цього достатньо було, я не знаю, є схема каналізації. У нас ніхто не знає до кінця цієї схеми. Насправді, в спогадах Ігнаці Хігера дуже докладно описується, як працівники каналізації, які їм допомагали, вели їх, наприклад, до цієї схованки. Там так буквально і говориться. З головного русла Полтви ми звернули в колектор вулиці Валової, потім в колектор вулиці Сербської. Він там розказує, скільки там було бічних труб. Угу. І описує, власне, те саме місце, в якому ті євреї переховувалися. Угу. І, відповідно, якщо спробувати повторити цей маршрут, то можна потрапити туди, куди вони потрапили тоді, в 43-му році. А цікаво, чому досі це місце не знайшли, якщо воно настільки детально було описано? Нікому не треба було? Почнімо з того, що спогади Ігнаці Хігера, які якраз дуже докладно описують оце переміщення євреїв по каналізації, вони були опубліковані щойно у 2011 році, тобто після тої популярності, яку до цієї історії викликало кіно. Так, фільм був все-таки дуже розтиражований, розпіарений, і після цього, власне, опублікували його спогади. Книжка Кристини Хігер, його доньки, була опублікована у 2008 році, а до цього таких історичних джерел, які би докладно описували ці події, в принципі, не було. Водночас у книжці Кристини Хігер було подано ілюстрацію, як двоє колишніх мешканців цієї печери, чи каналізаційного колектора, так, в якому вони переховувалися. Вони приїхали в 90-х роках до Львова і сфотографувалися у дворику на площі Соборній 2А, коло того люка, з якого вони вилізли, коли, власне, прийшли радянські війська до Львова, нацисти відступили. І довгий час хрестоматійним вважалося, що раз люди, які це пережили, сфотографувалися коло цього люка, значить, схованка була в цьому дворику. І мені здається, що ніхто не надіявся там щось таке особливе дуже знайти, тому ніхто і не перевіряв, дійсно так було чи ні. Але от львівські дигери, вони такі достатньо активні, вони багато лазять по каналізації, і дивно, що їх не зацікавила ця історія. Я так розумію, що треба було вас як історика, щоб це... Мені здається, що, в принципі, до того, як я за цю історію взялася, власне, порятунок євреїв у каналізації сприймався диграми так само, як якась така легенда. Міська легенда, так? Так, не дуже достовірна.
Скажіть, будь ласка, от відомо, що в каналізацію спустилася група з 70 євреїв, так? Вижили до кінця окупації лише 11. Що з ними сталося, зрештою? Ну, дивіться, почнімо з того, що в каналізацію можна просто стрибнути в люк, так, і якось там десь заховатися. І дуже багато євреїв, коли зрозуміли, що починається знищення гетто, так, це був травень 1943 року, вони, власне, лізли в люки і намагалися якось там заховатися. Таких людей було десь, ну, я зустрічала про декілька сотень інформації. Звичайно, що без сторонньої допомоги вони там довго прожити не могли, бо потрібно щось їсти, наприклад, десь брати чисту воду. Але, власне, от ті євреї, які врятувалися, їм допомагали працівники каналізації. І домовленість була, що врятують сім'ю Хігерів. Так, це був Ігнацій Хігер, дружина і двоє дітей. Але коли почалося знищення гетто, величезна кількість євреїв, які якось довідалися про ту дірку до головного колектора, яку пробили Хігери, оця величезна кількість людей просто ринулася до Полтви. І вони так само прийшли на те місце, куди, власне, Хігери планували прийти і де переховуватися. Працівники каналізації, які, звичайно, говорили про значно меншу кількість втікачів, вони були шоковані. Вони сказали, що вони просто не зможуть врятувати так багато людей, навіть якби дуже хотіли. Тому я так розумію, через... А чому не можуть? Бо місця немає? По-перше, велика кількість людей, їх потрібно чимось годувати. Їм потрібно приносити харчі. Так. І навіть якщо ці євреї люди... платили. Вони платили, але це, повторюю, дуже об'ємні мали би бути торби, і, очевидно, нацисти могли би на це звернути увагу. Крім того, ці люди так само мусили якось там в цій каналізації мешкати, якихось речей потребували, так, прати одяг і так далі. І ну, чим більше людей, тим більше шуму, і тим більше ймовірність, що їх хтось викриє. Бо нацисти також спускалися в каналізацію, власне, в пошуку тих, хто самовільно стрибав в люки і намагався якось, власне, втікати. З тих 70 осіб, які були, працівники каналізації вибрали 21 особу разом з Хігерами і ще тими людьми, які були з ними заприязнені. І потім ці люди, власне, переховувалися в подальшому під костелом Марії Сніжної, а потім вже і під площею Соборною. Насправді, серед них дуже багато загинуло. А решту заарештували, я так розумію? Ну, вони мусили вийти. Їм сказали, що вони мусять вийти, і, очевидно, вони загинули. І, власне, з тих 21-го було, наприклад, один, це був швагер самого Ігнація Хігера, він загинув від колекторної хвилі. Це таке явище, коли починається різка злива, і колектором, особливо великим колектором, він був у Полтві в той велика час. Хвиля велика хвиля іде і дійсно змиває людей. Ну, так деякі дигери, наприклад, гинули в Києві, зокрема. І від цього врятуватися неможливо. Також були такі, хто в певний момент казали, що вони просто більше не можуть тут сидіти, от, і казали, щоб працівники каналізації вивели їх назовні. На жаль, протягом доби більшість тих, хто отак от виходив назовні, гинули. Тобто нацисти дуже уважно перевіряли документи, уважно звертали увагу на всяких підозрілих осіб і всіх знищували. Тому ті, хто вижив, вони ні разу не виходили на вулицю. Тобто вони 14 місяців провели от повністю під землею. Так. Єдиний оцей, ця історія, яка навіть висвітлена на обкладинці «Дівчинки в зеленому светрі», коли оцей Леопольд Соха, працівник каналізації, взяв маленьку Кристину і підніс її, щоправда, не до каналізаційного люка, а до граток водостічної каналізації. І вона подивилася на небо, подивилася, що там десь вулиця шумить, і в неї була така якась депресія, і її трохи полегшило від того. А от побут всередині, як виглядав? Я знаю, ви знайшли якісь там певні речі, та, які свідчать, що ну, тобто люди там жили. Як так? Це виглядало? От. Ну, дивіться, по-перше, простір досить дійсно тісний, але там все-таки якось тих 11 чи найбільше осіб уживалося, і вони мали дерев'яні дошки, так, які, очевидно, вони розставляли на якихось камінчиках, і вдень вони на цих дошках сиділи, на ніч вони ці дошки переставляли таким чином, що утворювалися такі ну, ліжка, на яких вони спали. В них був звичайний тазик, митниця, в якій вони милися, і, очевидно, також якось, можливо, щось прали, хоча є інформація про те, що Леопольд Соха носив в їхні речі, прати до себе додому, тобто його дружина це все прала. А світло? Світло в них, ми знайшли ліхтарик. Такий звичайний ліхтарик паралепіпед,
паралелепіпеду подібної форми. Портативний, так? Так, портативний ліхтарик. Очевидно, їх використовували працівники каналізації, тому що це ліхтарик фірми «Електроден», як нам вдалося з'ясувати, який використовувався різноманітними державними функціонерами, так, поліцаями, власне, і каналізаційними працівниками. Але ліхтарики на той час були дуже слабкі, тобто при них якось повноцінно працювати було неможливо, тому в основному вони використовували карбідові лампочки, карбідові світильники. От, які, власне, були значно потужніші, і карбід було значно легше дістати, і шматки карбіду ми, до речі, теж знаходили. Нам також вдалося знайти залишки батарейки, і не одної, причому, якою вони, відповідно, заживлювали той ліхтарик, про який я говорила. Крім того, в них були два примуси, на яких вони готували їжу. Нам вдалося знайти такі гачки, так, на які ставилися зверху на цей примус, ну, всякі там кастрюлі. Як комфорка така. Так. І ця комфорка, вона має такі гачки, так, на які ставиться, відповідно, кастрюля. Самих бачків від примуса ми не знайшли. Є припущення, що ті працівники, які змурували ту стіну з газоблоку, так, під яку ховається драбинка, так, вони, ми її бачимо. Це вже сучасне, так? Це вже сучасна стіна. Якщо ви звернете увагу, там в крайньому правому куті фотографії є навіть така звичайна тротуарна плитка типу «Старе місто», така з округленими краями. Тобто ці працівники, вони могли, очевидно, забрати деякі матеріали на брухт елементарно. Можливо, ці речі просто були знищені природною корозією, тому що там дуже волого всередині. Ну, або коли вони вийшли з-під землі, то забирали свої речі? Ні, вони не могли, точніше, їм Леопольд Соха сказав, щоб вони нічого не забирали. По-перше, по-друге, ці речі були вже дуже зужиті, тому що дуже тривалий час ними користувалися. І оскільки каналізаційного люка, в який ми опустили драбинку, яку ви бачите на фотографії, на той час не було, це радянський люк, вони не могли вилізти безпосередньо от там, де вони переховувалися, і тому вони мусили повзти досить вузькими трубами до будинку на площі Соборній 2А, де в дворі вони, власне, і вилізли. Це якраз причина того, чому вилізли вони не там, де переховувалися. Тому що елементарно... Але безпосередньо сховок – це під площею Соборною, так? Так, так. Під проїжджою частиною, я так розумію. Ні, він знаходиться частково під газоном на площі Соборній. І це його врятувало, тому що, як ми бачимо, це такий досить древній колектор 19 століття, першої половини середини 19 століття. І він збудований з дикого каменю, який уже досить сильно понищений у зв'язку, власне, з вологістю. І якраз в тому місці, де цей колектор перетинається з тротуаром, ми побачили осип землі. Тобто земля просто осипалася, так? Очевидно, там була якась навіть ямка в землі, можливо, через те, що тротуар сам важкий, по ньому ходять люди на нього. Ну, і були реконструкції площі. Дійсно, якби це знаходилося під проїжджою частиною, я думаю, цей колектор би вже давно завалився, а так, оскільки він під газоном, навантаження на нього немає, то він досі стоїть. Зрозуміло. А от я правильно розумію, що от львівська каналізація, от вона слабо вивчена. Тобто це якесь от окреме місце, сухе, де немає оцих стоків ні води, ні фекалій, нічого. Тобто це якісь такі... Багато таких місць є? Точно сказати неможливо. До цього місця дуже важко добратися. Тобто з колектора вулиці Валової, в якому, в принципі, можна йти в повен зріст, потрібно... Під Валовою, маєте так, на увазі, так. Йде під самою вулицею йде каналізаційний колектор, який виходить під Міцкевичем, впадає в Полтву. І оцей колектор Валової повністю придатний для ходіння, але колектор вулиці Сербської – це 70-сантиметрова труба, в якій можна пересуватися тільки на колінах. І, відповідно, абсолютно неможливо дослідити всі такі місця. Але він не використовується, я правильно розумію? Колектор Сербської, по якому ми туди добиралися, використовується. Це, як я вже казала, старий кам'яний колектор, який був збудований ще в 19 столітті. І з часом технології пішли вперед, почали будувати бетонні колектори, а цей просто покинули. Очевидно, можливо, тому що, наприклад, будівля, з якої він відводив стічні
північні води було зруйновано, Львів перебудовувався. От, а можливо, просто тому, що він виявився застарілий, десь там обвалився і вирішили збудувати. Тобто він не був приєднаний до загальної системи? Він, власне, приєднаний до загальної системи і зараз служить як... Як туди вода не потрапляє? Вона трошечки потрапляє. Там є така оранжева труба зразу за драбинкою, як ми бачимо на екрані, і в цю оранжеву трубу зводяться стоки з водостічної решітки. І потім з цієї водостічної решітки воно тече таким, знову ж таки, невеликим яйцем. Але попри все є простір, де могли 11 людей жити. Так, і більше, крім цієї водостічної решітки, туди нічого не зводиться, тобто тільки там дощик з кількох квадратних метрів бруківки і все. А ви згадали 70 діаметр, 70 сантиметрів. Ви смілива жінка, ви не боялися от лізти? Такі. Ну, це історичний інтерес, це адреналін, що це? Це історичний інтерес. Тобто я розуміла, що я стою на порозі знахідки, і ось мене від цієї знахідки відділяє, можливо, декілька десятків метрів. Я вирішила туди полізти. Насправді, це була трохи небезпечна історія, тому що перший раз, коли я туди лізла, це була зима. І, напевно, на цьому дуже важливо наголосити, в таких невеликих трубах нерідко застоюються, зокрема, фекалії, і вони розкладаються. Це природній процес, в результаті якого утворюються різноманітні гази, як там сірководень, метан. І часом задихнутися. Можна задихнутися, і це так само реальна небезпека. Я поки повзла, намагалася додавати в голові двозначні числа для того, щоб перевіряти, чи я ще досі... Але ви, може, якісь маски використовувати, чи ви без масок? Ні, там... В принципі, масок, ну, якось ніби і не треба, то, зрештою, перший раз я туди йшла ще в допандемічні часи. Насправді, користувати... Я маю на увазі кисневі маски, які дозволяють дихати в таких середовищах. Там було би надто тісно для кисневої маски, бо вона би ще, напевно, мала мати балон, який би був на плечах, ну, то так. Там би взагалі хіба лежачи пересуватися. Розумно мати газоаналізатор. Ну, ми тоді якось не думали, що буде аж так серйозно і не брали його з собою. Як на вашу знахідку відреагували в університеті? Ви працюєте в Львівському університеті. Ну, в принципі, це для львівських істориків, ну, справді знакова знахідка. Дуже рідко таке буває. Колеги дуже тішилися, що дійсно я зробила це відкриття. В нас є на кафедрі дослідники, які займаються єврейською тематикою, і вони підтвердили, що це дійсно дуже цікаво і важливо для львівської і української історії загалом. Верифікували цю знахідку, ці от артефакти, які ви знайшли, тільки ваші колеги, чи можливо якісь? Бо, наскільки я знаю, ви там майже півтора роки тому вперше знайшли це, тільки тривав процес верифікації. Так, ми так само досліджували ці всі знахідки досить довгий час, робили це самі. В принципі, якоїсь наукової експертизи вони не потребували. Напевно, найбільше часу нас зайняло визначення ліхтарика, так, який це ліхтарик, чи він дійсно польський, чи, можливо, його там залишили якісь радянські працівники каналізації, які там щось зробили. От виявилося, що він дійсно польський. Якась реакція, я не знаю, там офіційної влади, чи, можливо, єврейські громади якось відреагували на це? Поки що зі мною ніхто не зв'язувався, але я думаю, що корисно би було, принаймні на тому місці, встановити якийсь меморіальний люк, якщо би це було можливо, і якось, скажімо так, зафіксувати для громадськості це місце. Ну, тобто, це би міська влада, ви маєте на увазі, якусь проявити ініціативу, так? Ну, а у вас є якесь, може, бачення того, що, ну, що там би мало бути? Бо це, ну, тобто, в нас є, ну, де було гетто, та є єврейський середньовічний квартал. Це трошки збоку. Ну, мені здається, що це міг би бути один з пунктів якоїсь такої ширшої екскурсії
історією львівського голокосту у Львові, але ну я не знаю, водити туди екскурсійні групи навряд чи можливо, оскільки там досить мало місця, все таки саме підземелля. Так, саме в цьому підземеллі. Хоча там, як я казала, переховувалося 11 людей, але місця там дуже небагато. Думаю, достатньо було би його законсервувати так, щоб для майбутніх дослідників чи, наприклад, на якісь певні дні робити якусь екскурсійний день, так коли збирати невеликі групи і туди спускати. Ну і в принципі, меморіальний люк, я думаю, це мінімально, що ми могли зробити для тих людей, які так героїчно там переховувалися впродовж року. Ваш колега, який з вами ходив, ну власне, дигер львівський Андрій Рештун, власне, ну опублікував, відомо, де цей люк. Ви кажете, законсервувати. От зараз це не законсервовано. Ну, багато бажаючих може туди полізти і ризикують. І, ну, так. І зрештою, якщо це історичне місце, ми трактуємо як історичне місце, то ну, можна завдати йому шкоди. В принципі, ну, шукати там якихось цінностей навряд чи так можна. Просто цікаві полізуть. Підлітки. Цікаві можуть полізти. Ну, в принципі, так покалічитися, то там я не думаю, що дуже вийде. Нищити там так само не дуже є що, хіба окрім самих стін. Ну, не знаю, мені здається, підлітки не будуть розвалювати стіни. Зрозуміло, дякую вам. Надзвичайно цікава розмова. Дякую вам за вашу знахідку, бо це важлива знахідка для історії Львова. Нагадаю, що сьогодні у нашій студії була Ганна Меланія Тичка з Львівського університету. Мене звати Олег Онисько. Дякую, що читаєте і дивитесь Західнет. Дякую вам за розмову. Дякую.